тут похоронена Іванка. Ося. Душа неупокоенно мечется. Ощущение, как хочет вот раскрыть могилу, как будто вырваться. Я відчуваю двух дівчинки десь поряд. Оля, она сама хочет говорить. Она повторяет, зачем ты их привела? Зачем ты их привела? Кто, не понимаю. Ты знала. Ты знала, что так будет. Не знаю, кому пока говорит. Она просто шепчет. Ты знала. Показывает маленького котенка. Да, были маленькие котенята. І це кошеня зникло одразу ж після смерті Іванки? Да, рижа кицька пропала, не стало кицьки рижої. Ольга, це підказка. Я ночі бачила сон. Как будто в мою комнату начинают входить дети. Они идут, и они все держат котят. И каждый говорит: тетя, возьми котенка, нас убили. Тетя, возьми котенка, нас убили. Але що означає цей сон? І як він пов'язаний зі смертю Іванки? Що це значить? Зараз, подождіть, я настроюсь. Вона говорить о бабушці. Вона говорить о ваших предках. Подожди. Бабушка, прабабушка. Прапрабабушка. Дух підказує, що вона володіла магією. У вас бабушка, прабабушка, была целительница. Выкачивала яйца. Но она не только выкачивала яйца. Она варила траву для того, чтобы выкидыш был. К ней приходят женщины. Женщины, которые забеременели. Она им дает пить, чтобы избавиться от детей. Це просто не укладається в голові. Невже бабуся Оксани і справді володіла таємними знаннями? І допомагала жінкам убивати ще ненароджених дітей. Що я тільки знаю, що бабка викачувала яйці, прабабка, і більше я нічого не знаю. Це такий гріх, Галя. Це такий гріх. І цей ребенок прийшов в цей світ для того, щоб іскупити те, що робила ваша прабабушка. Вона – це дух одного із тих дітей, якого бабушка ваша фактично убила. И эта девочка родилась у твоей мамы. Вот когда все началось. Она сначала боялась, уже было 5 или сколько месяцев, она хотела аборт робити. Потом мы ее перепросили, врачи сказали, не надо. И она решилася родити. У це не сила повірити. Невже в Іванці і справді переродилася душа дитини, яку колись вбила її прабабуся? А смерть дівчинки – це розплата за діяння знахарки. Але питання і досі відкрите. То повісив малу, якщо вона не зробила цього сама. Гало, ти відчуваєш, як пахне? Так, я чувствую. Это именно тот запах. Им была пропитана одежда погибшей. Кажется, вокруг Іванки зжигали тисячі воскових свічей, як в церкві. Але що це все означає? Наша героїня каже, ані того дня, ані напередодні дівчинку до храму не водили. Звідки ж тоді цей запах? И как это связано со смертью Иванки? Мне показывает она крестик. Что с крестиком что-то? Что она закапывает, что ли, крест куда-то? Крестик она на Исафатовой долине лишила, на святом месте. Це, на похід вони йшли, на святе місце. І вона лишила його там. Забрати. Це всі люди лишають там, це як людину очищає, ісцілення йде. Як з'ясувалося, у Вінницькій області є так звана Йосафатова долина. За легендою, у 20-х роках минулого століття онука місцевого пастуха бачила там Божу матір, яка просила славити Христа і ставити хрести. З тих пір віруючі відвідують святиню і просять про зцілення рідних та близьких. У подяку за Божу поміч віряни залишають там хрести. Від великих, розміром майже 5 метрів, до натільних, які вішають на більші. Про цю долину всі вже знають. Всі приїжджають люди зі всієї України. Там вечерю роблять, людям їсти дають, моляться.
служба йде. І це, кажуть, що воно якесь ціляє. Але навіщо Оксана возила туди Іванку? Від чого жінка намагалася зцілити доньку? Хтось постійно казав Іванці, що вона хвора, і її треба зцілити. Іванка мені посилає образ. Вона говорить, вона боялась маму свою. І у дитинка страх. Я вижу, що вона заставляє її молитися. Читати книжки свячі. Читати книжки і молитися – це неплохо. Ну, ніколи тебе від страху заставляю. В ході огляду місця події в будинку Мосної були виявлені книжки релігійного характеру, які загибла читала. Дитина в силу свого малолітнього віку не могла правильно сприймати пропагандовану її матір'ю релігійну літературу. Та як усе це стосується смерті дівчинки? Її таки вбили? Чи, можливо, Іванка повісилася сама через релігійне насильство? Всі крапки над «і» може поставити лише матір дівчинки Оксана. Жінка саме приїхала до Томашполя і одразу приєдналася до розслідування. От ви говорите, що все з дівчинкою було нормально. Я чувствую, ну ненормально з дівчинкою, понимаєш? Ну ненормально. Вашою мамою оволоділа нечиста сила. Ну водила, говорить, бабушки ходила з мамою. Ходила каким-то бабушкам. Мама, що ти зробила? Куда ти ходила? Не ходила я ніяким бабушкам. Ви проводили над донькою ритуали? Ніякий ритуал я не робила. Бабушки водили все-таки дівчинку. Мам, кажи, ну до люди, що їздили були? Алю, ніякої бабушки, це не бабушка тобі. Я не буду цього говорити, то людина така, що... Жінка так і не зізналася, куди і навіщо возила Іванку. Від чого хотіла зцілити? Та хто і які ритуали над нею проводив? Але правоохоронці опитали сусідів родини Моцних. І ось що дізналися. Зі слів сусідів, на цю дитину неодноразово возила в храми, в монастирі. По бабкам неодноразово зверталася до знахарок, мотивуючи тим, що в неї, що в Іванки погибшої вселилися нечисті сили. Я їду в монастир. Монастир, ну це не монастир, це взагалі інше було. В секту якусь ходила цю магічну, це що, чорна магія. Ну, вона ж говорила теж, що з неї щось коїться. Говорила, що щось ходить по тілі в неї, щось мішає і щось під серце добирається. Так от чому Іванку прислідували цей запах. Мать возила дівчинку по різним знахаркам. Вони проводили обряди, использовали свечі, і дитина був цим дуже напуган. Неймовірно, але це ще на початку програми відчувала Гала Поліщук. Подожди. Ольга, я чувствую, що над тою дівчинкою проводились якісь ритуали. Якісь заговори, молитви, якісь свечі горять. І мама теж, як дивлюсь на неї, і вона ладану везде наставляла, в неї кругом ладан стоїть. На то має право. Іванка загинула саме через ритуали, на то є які проводила матір. Я святила її святою водою. Не робила ніяких, посвятила сіль і обсипала, де мені треба було, солью свячену. І все. І нічого я не робила, ніяких ритуалів. Насправді це було магічне дійство. Сіль часто використовується у подібних обрядах. Зазвичай, аби вигнати нечисті сили. Але якщо їх поруч немає, то цей ритуал все одно діє. Але як він спрацює, невідомо. Наприклад, він міг вплинути на маленьку Іванку. Вбивав у ній усю життєву енергію, яка поступово почала згасати. А що її могло мучити? У нього, значить, вселили тої нечисті, понімаєте чи ні? Порча скинута була. Я вже поняла. Та хто вам взагалі дав на це право? Вашу маму мучають біси. Біси. Натурально вашу маму мучають. І, звісно, я сочувствую мамі, тому що таку тяжелу програму, яку вона отримала від своєї прабабки, ну їй треба було її іскупати. Понимаєте? Іскупити гріхи прабабушки должна була жінка цього роду. І ця страшна карма досталась іменно мамі нашої героїні. Це неймовірно, однак Оксана – перша жінка в роду з часів прабабусі. У попередніх двох поколіннях народжувалися лише хлопчики. Що це? Дивний збіг обставин? Чи все, що кажуть ясновидиці, правда? Ваша мама думала, що в Іванці сидять біси. Насправді вони заволоділи нею самою.
Знаєте, чому дитина просила про допомогу перед смертю? Бо її треба було рятувати від фанатизму власної матері. Вот почему она говорит, понимаешь, что меня убили? Потому что как будто бы ее кто-то толкнул, но нету руки, я не вижу. То есть это как темная сила, вот толкнула ее и все. Девочка повязала сама этот шарфик. Оксана настолько затюкала дочку, что та действительно поверила, что в ней сидят бесы. Девочка просто не видела другого выхода, кроме как совершить самоубийство. То виходить, Іванка повісилася сама? І все через фанатичне прагнення неньки вигнати з неї примарних бісів. Але чому загибла приходить у вісні до своєї племінниці? Единственный человек, который слышал ее, это была ваша дочь. Они чувствовали друг друга. И страх одной передавался другой. И сейчас она через нее и пытается достучаться, что она хочет, чтобы мама стала здорова, чтобы мама очистилась, понимаешь? Она хотела достучаться, чтобы мы услышали. Спасите мою маму. То Іванка сниться Домініці зовсім не тому, що намагається забрати її на той світ. Вона просто хоче привернути увагу до своєї смерті і знешкодити темні сили, які довели її до самогубства. Ну, маму мучила, вона тікала в монастир, вона в церкву постійно. Вона не знає, що з нею відбувається, вона не знала, що це і звідки воно взялося. Воно звідкись взялося, звідки воно зараз її до цієї пори мучить, і вона не може нічого зробити. По двору ходили беси, ходили ці темні сили, які привлекла в життя Іванки ваша мама. Она не специально это делала, но тем не менее злоба, агрессия на соседей, на мужа, плюс родовая программа. То ось чому ясновидиці відчували, що Оксана може знати, через що загинула її донька. Як же ж з цим жити? З цим же ж теж невозможно жити. Як далі жити? Мамі потрібно в монастир. И не поехать там побыть, а приехать, а пожить там в монастыре, очистить душу. Потому что когда эти бесы выходят, больно очень. Они могут выйти через неделю, через два, через месяц. Но тебе нужно, чтобы святые люди там были. Для того, аби Іванка більше не лякала у вісні вашу доньку, зробіть її духу відкуп. Придбайте ляльку і віднесіть на могилку. Пообіщайте їй, що куклу принесете. Несу. А маму уговорю поїхати в монастир пожити. Тому що якщо вона не поїде в монастир, вона поїде в психушку. Або ще гірше, щось собі заподіє. Весь час, поки тривало розслідування, із Домінікою був її дядько Богдан. Зараз вони приєднуються до ясновидців. Аби сон цієї маленької красуні був спокійним, Ольга Калінова подарувала їй заговорену подушку. Вона оберігатиме дівчинку від нічних кошмарів і духів загиблих родичів. Доторкнися до неї. Коли ти спатимеш, тебе оберігатимуть янголи. А я вам дуже вдячна. Спасибо вам велике. Спасибо. Ясновидиці відчули, що жахливі сни насправді нічим не загрожують шестирічній дівчинці. Через цю дитину покійна лише намагається привернути увагу до проблеми своєї матері. На думку екстрасенсів, жінкою оволоділи темні сили. А все через те, що вона відпрацьовує родовий гріх її прабабусі.